Рада.
Цілуватися вже, так? Я все знімаю, потім продам йому плівку. Давайте кубок. Хто? Куда ты был? О. Поцілунки, коли Костянтин. Зараз після того я. Чи коли камеру виключу? Тренер. Забувають, треба номінацію починати. А ти, я тут матчі її, буквально перед матчем. Thank you.
вся поранена. Агітую на суддівство, я так Дмитро Петрович, орден, який буде вас тренувати. Дякую вам.